Вгамувавши пристрасті, які у сесійній залі тривали понад 4 години, депутати перейшли до розгляду наступного, не менш важливого питання – прийняття регламенту Чернівецької міськради. Робоча група, яка його розробляла, обіцяла, що ця рада буде найдемократичнішою. Але чи прийняли народні обранці нові правила гри у наступному сюжеті? Ще наприкінці минулого року депутати створили робочу групу, яка працювала над розробкою нового регламенту роботи Чернівецької міської ради. І вже анонсувалося, що у документі прописано – народні обранці прийматимуть одне з трьох рішень – ухвалити, відмовити або ж відправити на доопрацювання. Регламент був опублікований на сайті міської ради 25 грудня, однак до нього були внесені певні поправки. Останній варіант цього проекту був оприлюднений 27 січня, але й до третьої редакції у народних обранців є запитання. Від нашої фракції є чимало зауважень до регламенту, але пропозиція наступна. Я прошу її розглянути. Давайте ми сьогодні приймемо цей регламент, внесши туди серйозні такі поправки, які принципові, а потім вже будемо вносити на чергову сесію зміни до затвердженого регламенту. Мова йшла про 12 аркушів, 52 статті такого переліку. Тобто досить великий об'єм був включений. Якщо сьогодні розпочати, а потім трошечки ще доопрацьовувати чи вівторок, чи в інший день, знову появляться якісь інші варіанти, і ми зіб'ємо баланс знов основного тексту. А оскільки не всі депутати мали змогу ознайомитися з третьою редакцією регламенту та запропонувати свої поправки до нього, розгляд цього питання перенесли на наступне пленарне засідання. Робота була кропіткою, і тому є велике прохання, щоб до сьогодні чи максимум до завтра всі правки, коригування, які вносилися, всі зауваження, будьте ласкаві, в письмовому вигляді занесіть в юридичне управління міської ради. Вже наступного вівторка відбудеться 7-е пленарне засідання Чернівецької міської ради, тоді ж і розглянуть питання регламенту та положення про комісії. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.